Неповторний стиль та волелюбний дух геніального майстра. В Івано-Франківську презентували твори Опанаса Заливахи. У виставковій залі обласної спілки художників України ніде було яблуку впасти. Десятки друзів автора та поціновувачів мистецтва прийшли вшанувати великого українця, котрого не стало 10 років тому. Можна побачити і відчути дух вільнодумства, відчути горду поставу українця, погляд в майбутнє, оцей оптимістичне і незламне крокування до незалежності. Я би сказав, що тут є дух Заливахи. Життя Опанаса Заливахи – то ціла епоха. Разом з родиною він зміг врятуватися від Голодомору. Згодом здобув блискучу мистецьку освіту, активно працював на творчій ниві. А відтак було заслання у мордовський табір. Та це не зламало його. Незважаючи на складні реалії тогочасного періоду, Заливаха послідовно відроджував Україну та розкривав свій унікальний талант. Потенціал творчий розквітнув в той час, коли повірили в відлигу, повірили в нові творчі можливості під час тої хрущовської відлиги і тої, що тривало за Шелеста у нас в Україні. І те, що він пережив, ця людина пережила потім, Опанас Заливаха пережив потім, як це трагічно. Під час виставки презентували альбом робіт Опанаса Заливахи. До нього увійшли маловідомі твори. Частина з них нині знаходяться у колекціях друзів митця, деякі за кордоном. Я знав, що була ця зникнувша виставка в Лондоні, де не в гарний спосіб 40 робіт пропало. Залишки їх я знайшов в Українському музеї Нью-Йорку. І знайшов людей, які погодилися, відфотографували. Ці роботи також є тут. Отже, я намагався знайти роботи, які, можна сказати, не зовсім відомі широкому загалу. Ну і видати відповідний каталог. Презентована виставка налічує 90 творів. Переглянути унікальну експозицію можна до 18 лютого. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.